Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина Tesla Model 3 і вітаю вас з новим відео, на якому ми будемо їхати на цій Теслі в Румунію знову. І в Румунії ми будемо шукати машину на пригон. Отож, в цьому відео ми приганяємо електромобіль з Румунії в Україну, купуємо його там, спробуємо повернути податок ПДВ, власне, розмитнити і доставити в Україну без помічників, без якихось проміжних фірм, без автовоза, без нічого. Тобто своїм ходом поїхав в Румунію, купував машину, все оформив. Машина знаходиться територіально в місті Клуж-Напока. Це від нас 4 години їзди. Так, 96%, 8:20 виїжджаємо. Так, 10:05. Проклав вже маршрут до Клужа, проїхали вже кордон, так що ми вже тепер в Сігет-Мармарош. Ми в Румунії, таке, коротше, відео сумбурне вийде. Знімаю я, коли є час, а часу немає, тому що все бігом, все швидко. Купуємо оцей Hyundai Ioniq 2017 року в максимальній комплектації з усіма всякими прикольними плюшками. Це і підігріви сидінь, керма, правда, лише передніх, немає вентиляції. Але є сліпі зони, є адаптивний круїз. Пробіг дуже великий, 157 тисяч. Але, в принципі, то не біда, тому що ці машини можуть проїжджати дуже багато. З проблем у нас тут царапки на вікні. Прямо тут видно. Тобто вікно або їздити з царапками, або міняти. А всякі отакі, коротше, дрібниці. Бачите, тут є сліпі зони. Салон у нас кожа. До речі, в дуже непоганому стані, як до 157 тисяч. Отут ще царапки. Коротше, в принципі, нам на то байдуже, тому що ми беремо тачку в село, беремо тачку за досить прикольною ціною. CCS 2 порт, оскільки це машина з Австрії. Отут у нас є ще біда така, щось, коротше, болтається якась штука. Диски, в принципі, з бордюрною болячкою, всі, коротше, такі покоцання, але нам, в принципі, байдуже. Машина йде без кабелів, без нічого, і нам повернуть за неї податок. Фінальну ціну я поки не можу сказати, тому що я ще не знаю, скільки в мене вийде всі різні збори. На що бабло, це трудний вопрос. То я вже озвучу в кінці відео, буде зрозуміло, по якій ціні вийшла ця машина і по якій ціні можете подивитися на авторії, то порівняти я вам покажу також, скільки ці машини коштують на авторії. І чи був взагалі сенс в тому. Ми оформили так називаємо тут фактуру. Ну, це, по суті, купча. Це документ про те, що ми купуємо машину. Зараз ми поїдемо в банк оплачувати, отримаємо ключі від тачки. А також завтра, переночуємо в готелі, бо завтра сьогодні вже не встигаємо. Завтра поїдемо в місцеве МРЕО румунське і оформлювати експортну декларацію. І будемо завтра її пробувати вивезти з Румунії в Україну. Приїхали на Hyundai, хотіли її перевірити на підйомнику, капотну та й все. Виявилося, що запис на Hyundai треба за 2 тижні робити. У нас нема 2 тижнів, звісно, ми не будемо тут ці 2 тижні, тож вирішили на бум брати цю машину, бо, в принципі, добра ціна і, в принципі, чому ми що, зря їхали чи що? Нікому так не робіть, як ми зараз робимо. Просто бред. Ну добре, ми, коротше, купуємо цю тачку без особливих перевірок. Ми перевірили тільки ВІН-код, подивилися, що пробіг реальний. В принципі, на ній їздили реально по 30-40 тисяч за рік. Нормально обслуговувалось, є записи про обслуговування, але нема нормально записів про заміну колодок, про заміну якихось рідин. Тобто приїдемо в Україну і то вже будемо дивитися, можливо, ще буде потребувати вкладень. Зараз очікуємо хлопця і сідаємо їхати в банк. Банки працюють тут в Румунії, банк Трансильванії працює до 7 години. Зараз на годиннику у нас за 5 вже, скоро вже 6. Довго оформлювали документи, з'їздили вже в МРЕО, знали всі деталі і, в принципі, все гаразд. Поїхала електрична Даша. Дуже багато тут у Клужі електричних цих Dacia Spring їздить. Хто не знає, це Renault KZ європейського випуску, по суті. Отож, ми вчора сплатили в повному обсязі за авто, дали задаток на ВАТ, на ПДВ. Цей задаток потім нам повертається у вигляді переказу на карту, на єврокарту. Тож
дали цей додаток, отримали документи на це, на те, що ми сплатили фактуру і документ про те, що чоловік взяв той додаток. В фактурі пишеться ціна нетто, тобто ціна без податків. Зараз 8 ранку, поснідали, в готелі переночували. Готель також занесу в наш кошторис. Скільки нам обійшлась машина, скільки буду записувати всі витрати, щоб була повна картина ясності. Оскільки ночівля в нас вимушена була, вчора ми за один день не впорались, не встигли це зробити. Зараз забираємо Теслу і їдемо за Іоніком і їдемо далі в МРЕО місцеве оформлюватися. Їдемо в МРЕО, показує нам 257 запас. Ну, звісно, ми розуміємо, що це запас по місту, Клушу, по стилю вождіння. Але все одно навіть на такому пробігу розуміло, що батарея майже не деградувала зовсім. Це при виключеному кондеї, при включеному показує 240. Дуже гарне місто, видно гори. Не все так пішло, як ми хотіли. І нам не дають транзитні номери, ми не можемо на них їздити. Отже, ця машина буде без номерів взагалі. Біда в тому, що щоб отримати транзитний номер, нам треба чекати, по-перше, до завтра. І, по-друге, тут, коли він імпортував її, там йому давало 60 днів, щоб її продати, а він не продав вже 60 днів. Пройшов вже 3 місяці, як він її завіз сюди, в Румунію з Австрії. І йому треба нові документи отримувати, то ще треба чекати. Коротше, дуже багато бюрократії. Ми не хочемо довго чекати, тому ми зараз грузимо машину на лафету і будемо везти її туди в МРЕО, дооформлювати експортну декларацію і далі везти на кордон. Другий день в Клуж-Напока, і я досі звідси не поїхав. Чекали ще 2 години чи півтори водія лафети, приїхала лафета, поїхали ми в поліцію, і то було десь 2:30. Далі робили той експортні документи, я спитав, скільки треба часу, сказав, що треба ще до годину. Я поїхав, поїв, потім пишу цьому продавцю в WhatsApp, типу, що як справа, наша декларація, що там. Він каже, що у них зависла програма, і приходьте завтра. Життя до сміху жорстоке. Завтра зранку продавець їде знову в експортний відділ робити декларацію. І ми приїдемо десь через годинку-півтори після нього, поснідаємо, поспимо нормально. І я дуже сподіваюся, що завтра ввечері у нас вже машина буде в Україні. Я дуже сподіваюся, але я в це вже не знаю, чи вірити. Подивимось. Головне, що я вам скажу, що продавець, який продав нам машину, дуже відповідальний. Він отримав гроші, не забив на нас болт, а всюди допомагає, ходить з нами, всюди сам стоїть в чергах. І взагалі красавчик. Що б ми без нього робили, я не знаю. Так що продавець супер. Якщо вам треба купувати тачки, я його рекомендую. Відео трошки відмотайте, там є його телефон. Так я в описі залишати не буду. Кому треба, той знайде. Коротше, приїхали в місцеве МРЕО за експортну декларацію, мали зараз її отримати і їхати. Я прийшов в той відділ, а там, коротше, мав бути наш продавець з 8:30 ранку то все оформлювати. І мені співробітник каже, типу, що вони майже оформили, залишили там 10 хвилин оформити експортну декларацію, але є проблема, полягає в тому, що митний номер для повернення ВАТу у того продавця закінчився, бо він видається на 1 рік лише. І це погана новина. Але добре в тому, що він робиться кілька годин, і він пішов вже його робити, його зробить сьогодні. Там експортні декларації просто підмінять, типу там зараз ввели якийсь просто лівий номер, підмінять на нормальний, на новий, і вже надрукують експортну декларацію, все поставлять печаті і поїдемо. Поїдемо вже геть. Так що такий у нас ранок, 3-й день в Клужі. Перша година дня, ми досі в Клужі, вже стоїмо біля Іоніка, він на евакуаторі. Вже оформили експортну декларацію, але чекаємо ще людей з МРЕО, які прийдуть, подивляться, що машина таки стоїть на тому всьому. Дадуть нам висновок. 15-та година. Ми нарешті закінчуємо свої справи на МРЕО, щоб отримати експортну декларацію. Ще там треба їм щось трошки там передрукувати 10 хвилин. І їдемо тоді далі в офіс. В офісі вже будемо оформлювати документи, що ми отримали всі документи. 16 година, 15 хвилин. Машинка у нас на автовозі, ну на тому,
на евакуаторі на Лафеті. Ми сідаємо в Теслу і їдемо зараз на Баямаре. Там трошки перекусимо, бо туди їхати десь 3 години. І далі вже на кордон. Додаткових трат за машину вийшло 100 євро за експортну декларацію офіційно. 16:30. Їдемо тепер за Лафетою, на якій наш Іонік сидить, на Теслі. Коротше, 1:30 ночі ми в Україні. Вон стоїть наша машинка нова, без номерів, тому не можемо на ній пересуватися Україною, чекаємо Лафету. І приїдемо так в притірочку, там вже на зарядку станемо. О 1:30 ночі грузимо машину на Лафету до Ужгорода. 3:30 ночі вигружаємо машину на Лафеті в Ужгороді і їду на зарядку заряджати Теслу і спати. Все, приїхали на зарядку. На годиннику 2:40. Починаємо заряджати Теслу. Там пише 2:40, але почекайте, тут ж насправді 3:40. 3:40 вже ранку, господи. Кладемо клімат 24 градуси. Кладемо кемп мод. Блін, то мені ще треба дочекатися 20 градусів, щоб включити клімат на он. Дуже дякую. Дуже зручно. Але заряджає досить круто. 90 кВт. Коротше, прокинувся о 7 ранку. А в мене тут кострик горить. Та й на 8 годину йде у нас сертифікація машини. Може потім ще досплю трошки. Рахуйте, поспав 3 години. На годиннику 10:30. Сьогодні вже такий 4-й день, коли ми займаємося цією машиною. Вже ми пройшли сертифікацію. Зараз працює брокер. Чекає, щоб ту сертифікацію надіслали на пошту. Та й каже, що треба йому ще мінімум 2 години. То я сподіваюся, що десь до 2-ї ми закінчимо з усім розмитненням і поїдемо на 3 годину на запис на МРЕО, на номери ставити реєстрацію. 16:20 закінчили розмитнення авто. Тепер авто розмитнене, треба поставити на сертифікацію. Але виявляється, якщо ви розмитнили авто, то в той же день не можна ставити на сертифікацію, тому що його ще немає в базі. У мене не було слов, у мене тільки пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. І можна ставити лише наступного дня, а я того не знав. Так що сьогодні номерів не буде. Нас ще чекає пригода завтра. Нам треба ще доставити машину. Будемо ставити на номери в Тячеві. Треба ще доставити її з Ужгорода якось. Приїхали 8 вечора до нашого місця, де ми заряджаємо машину від розеточки. По повній зарядці буде займати у нас 8,5 годин. Зазвичай ми заряджаємо тут Теслу з цієї розетки. Але цього разу заряджаємо Іонік. Такий тут індикатор. Тож завтра нас залишилось лише поставити машину на номери. Дев'ята ранку. Мільйон машин стоїть в Тячеві на те, щоб пройти сервісний огляд. А ми хотіли стати в електронну чергу, а вона не працює. А потім зранку ми, коли сюди прийшли, ми зрозуміли, чому не працює. Тому що тут жива черга на те, щоб отримати талончик. Тож ми виставили живу чергу, отримали талончик на електронну чергу, тепер стоїмо в електронній черзі, щоб потрапити на власне, на реєстрацію. Пройшли більшість процедур до 12 години. Зараз стоїмо на ямі, чекаємо експерта. І виявилося, що треба ще якусь заяву писати. Тож 2 година на годиннику ми досі оформлюємося. На годиннику 15:29 і машина у нас тепер на номерах. 5-й день. Ми закінчуємо нашу пригоду з цією машиною. Наша машина Hyundai Ioniq вже на номерах і нам вже повернули за неї податок. А отже, прийшов час підвести підсумки, скільки нам вийшла вся ця ідея з тим, щоб пригнати машину Hyundai Ioniq з Румунії. Авто оцінилося спочатку 18 тисяч євро, це ціна гроз. Далі вийшло так, що ми трошки сторгувалися, вийшло у нас 15 тисяч 50 євро нет. Потім ці 15 тисяч 50 євро перевели в леї, далі перевели назад в євро, і вийшло вже 15 тисяч 285 євро. Тобто трошки зросла ціна ще на 235 євро.
2860 євро ми залишили у вигляді готівки продавцю як задаток за ВАТ, за податок. На випадок, якщо ми не зможемо правильно перетнути кордон і, відповідно, поставити на експортні декларації відповідні печаті. Тож, оскільки ми впоралися, перетнули кордон як треба, поставили печаті та поставили машину на номера, відправили, відповідно, копію експортної декларації проштамповану, а також український техпаспорт нашому продавцю. Через один день після того продавець відправив нам SWIFT-переказ. Я всім рекомендую надавати в такому випадку дані для єврової картки в Приватбанку. Зараз поясню чому. Спочатку я хотів вивести на Монобанк, далі щось там не вийшло з тим SWIFT-переказом, і я надав дані своєї карточки в Приватбанку. Якщо у вас немає реальної карточки, можете відкрити віртуальну карточку, це, в принципі, також нормальний кейс. Головне, не робіть як я, бо я отримав переказ на інтернет-картку, і це в результаті привело ще додаткової комісії в 13 євро. Далі, оті євро, які я отримав в Приватбанк, я замовив у вигляді готівки в касі. Ви можете замовити до 100 тисяч гривень на день. Там, здається, ще є місячний ліміт, а я не певен який, але вам треба уточнити в банку. Таким чином, я уникнув подвійної конвертації з євро в гривню, з гривні в євро. І не втратив цілу купу грошей на виході. В результаті всіх комісій за переказ SWIFT-переказу зі сторони банку продавця, зі сторони Приватбанку, комісії за зняття готівки в касі, вийшла сумарна комісія 2%. Тобто із 2860 євро я повернув 2804. Також були витрати на оформлення документів. Наприклад, для оформлення експортної декларації в Румунії треба ще 100 євро. Тобто сумарно витрати на авто, на його купівлю, щоб його можна було вивезти, склали 15 441 євро. Ідемо далі. Щоб привезти машину з Румунії, нам довелося ночувати 2 ночі в Клуж-Напока. Ми вибирали не самий дорогий готель, вибирали якийсь більш-менш нормальний, зі сніданками, без парковки, паркували машину просто на вулиці. Всі логістичні витрати, а це готелі, їжа та транспортування авто на лафеті, у нас вийшли в 390 євро. Витрати на брокера, а також на розмитнення авто склали близько 180 євро, якщо переводити з курсом з гривні. Машина готова до реєстрації, розмитнена і вже в Україні, під ключ вийшло нам 16 тисяч євро рівно. Я вважаю, що це дуже дешево. І за таку ціну купити Hyundai Ioniq в Україні неможливо. Я вважаю, що ми дуже класно і дуже круто зекономили. Якщо вам цікаво, які ще додаткові вкладень потребує ця машина після 160 тисяч пробігу, чекайте наступне відео про обслуговування цієї автівки. Ми повеземо її в Hyundai, на Липинського, у Львів, і там подивимося, скільки грошей ще потягне додаткове сервісне обслуговування цього авто. Оскільки там, скоріш за все, треба буде поміняти майже всі рідини, перевірити ходову, зробити діагностику, а також знаємо, наскільки там жива взагалі батарея. Оскільки є багато скептиків, які вважають, що якщо в електромобілі більше ніж 100 тисяч пробіг, там батарея вже мертва і треба її міняти. І заміна коштує там 5 тисяч доларів. Я так постійно бачу такі пости, що люди пишуть, що ось, що ж буде з вашою батареєю через 100 тисяч. От і буде слушна нагода дізнатися, що ж сталося з батареєю Hyundai Ioniq після 160 тисяч пробігу. Так що підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео і поширюйте його друзям. Я, до речі, бачив, що багато в Норвегії також Hyundai Ioniq'ів можна купити за 10, за 12, за 15 тисяч доларів і привезти сюди. Шукайте та знаходьте собі класне авто. До нових відео, бувайте!